Мої вітання глядачам програми «Вояж». Я Олена Кальянова. Сьогодні знов пропоную вам зануритися у світ приємних подорожей. В іспанській провінції Кастильйон є старовинне містечко. Його зазвичай рекламують як чудовий варіант для пляжного відпочинку. Це Бенікасім. Дійсно, щодо пляжної структури там все навідмінно. Але я хочу звернути вашу увагу на околиці цього містечка. Маленька та ще й смачна екскурсія. Партнер подорожі – компанія iChoose Group. Обери краще для життя та відпочинку в Іспанії. Бенікасім розташований на території національного заповідника провінції. Назва «Пальмова пустеля» дісталася йому у спадщину від ченців-кармелітів. Колись вони заснували тут свій монастир. Ченці вели самітницьке життя та існували на милостиню. У традиційних католицьких країнах, у тому числі Іспанії, церков доручала їм місіонерську діяльність. Навколо монастиря ченці розбили невеликий садок. І з часом він зростав. І сьогодні це вже щільні лісові масиви. Тут не тільки пальми, вони, до речі, не зовсім типові, здебільшого мають вигляд великих кущів, а й сотні видів рідкісних рослин, численні стежки, природні джерела. Ось тут, на оглядовому майданчику, незабутній краєвид, який безумовно додає яскраві барви дугами курортів узбережжя Коста-Азар. А відвідування місцевого монастиря приносить заспокоєння. Ченці прекрасно знали, що гірські трави та коріння цілющі, а міцні напої сприяють засвоєнню усього, що вживається із ними. Зараз вже немає ніякого сумніву, що ідея змішування міцного алкоголю із наповнювачами народилася саме у монастирських стінах. Спочатку з'явилися настойки та еліксири, здебільшого із лікувальними властивостями, а потім вже лікери. Так ось сьогодні ченці виготовляють рідкісні навіть для цієї місцевості напої із сакральною назвою «Кармелітано». Взагалі, раніше Бенікасім вважали винною столицею Валенсійського співтовариства, але лікерне виробництво дістало більшої слави. Після відвідування старого і сучасного монастирів непогано було б спуститися до містечка, де розташована маленька фабрика із виробництва лікерів. Всередині все виглядає як музей. Старовинний антураж, пляшки, лінії для розливу. Але усе працює. Під час екскурсії можна спостерігати за процесом. Лікер напій незвичайний. Це не просто настойка в алкоголі. Особливий смак з'явився в результаті купажу та різних технологій. Міцність від 17 до 70 градусів. Вміст цукру не менше 200 грамів на літр. Основа найрізноманітніша – трави, фрукти, ягоди, плоди, квіти, прянощі, коріння. Перелічувати усі немає сенсу, краще смакувати під час дегустації. Це улюблений атракціон наших співвітчизників. Вони зазвичай перевищують запропоновану туристам норму. Але ж це дуже смачно. Не утрималися й ми. І додому придбали. Місцеві екскурсоводи, звичайно, кажуть, що це найпопулярніший сувенір серед туристів. Можливо, так і є. А ще тут зустріли найнезвичайнішого за весь час моїх подорожей – гіда. Ось ця жінка зовсім не схожа на чинних, іноді офіційних, а іноді безпардонних екскурсоводів. Вона сама робітниця фабрики і так натхненно розповідала про виробничий процес, що надихнула багато учасників туру на сумісне фото. Для наших глядачів – традиційний привіт від іспанської сеньори. Привіт 9-му каналу! Партнер подорожі – компанія iChoose Group. Обери краще для життя та відпочинку в Іспанії. У січні Словакія видала українцям близько 6 тисяч шенгенських віз. Це вдвічі більше, ніж у грудні. Ті, у кого вже був шенген, можуть отримати візу на 5 років, решта – тільки на 2. Виявляється, що найближчі сусіди також зацікавлені у спрощенні візового режиму. Далі в нас про інші новини.
Наприкінці січня на Сімферопольському вокзалі зустріли експериментальний шестивагонний двоповерховий потяг чеського виробництва. До курортного сезону 13-го року у кримському напрямку планують запустити швидкісні двоповерхівки класу «Інтерсіті» із міст мільйонників. Для безпеки перевезень мають провести ревізію, де треба обладнати системами безпеки платформи, переїзди та перегони. Влада Пекіну винайшла спосіб, як позбавитися від міського смога, що останнім часом постійно щільно висить над містом. Містяни скаржаться на головний біль та проблеми із диханням. Тож заповзятливий китайський мільйонер розпочав продавати повітря у пляшках. За його словами, усі гроші від продажу підуть на добродійність. Черговий новий рік за китайським календарем 10 лютого завершить низку новорічних свят. Водяна змія замінить страхітливого дракона. У Китаї у новорічну ніч яскраве маскарадне шоу. Гостю зустрічають із водними символами – черепашками, камінчиками, рибками, а також зображеннями самої хазяйки року. В багатьох східних країнах це державне свято і вихідний день. Унікальна пропозиція до Дня Святого Валентина. Париж пропонує усім бажаючим з усього світу безкоштовно розмістити на електронних табло міста свої зізнання у коханні. Освідчитися можна через сайт паризької мерії. Вмістити текст треба у 160 знаків на будь-якій мові світу. Найромантичніше транслюватимуть на 170 світлових пано міста протягом 14 лютого. Якщо вам пощастить і ваше повідомлення транслюватимуть у Парижі, телефонуйте нам. А краще скористуйтеся пропозицією від 9 каналу. Беріть участь у нашій акції і надішліть будь-яким зручним для вас способом свої відеозізнання на 9 канал. Можна принести особисто до редакції або викласти у соціальних мережах ВКонтакті або Фейсбук. Уся інформація на сайті 9 каналу. Найкращі зізнання покажемо в ефірі. Я люблю життя. А я люблю Україну. А я люблю гарну погоду. А ми любимо наших глядачів. А я люблю своїх колег. А я люблю свою роботу. А я люблю своїх хлопчиків. А я дуже люблю свого кота. А я люблю свого тата. А я люблю свого внука. А я люблю свого чоловіка. А я люблю футбол, Дніпро і своїх друзів. А я люблю 9 канал. Бувалі мандрівники, ті, що вже багато чого бачили, радять використовувати максимум можливостей, аби побачити місто чи країну самостійно. Навіть не боятися заблукати, що, кажуть, може бути цікавіше. Так побачиш куди більше, ніж на звичайних екскурсійних маршрутах. Я також хочу звернути вашу увагу на деякі незвичайні місця світу. Це штучний тропічний курорт поблизу Берліну. Площа 5,5 мільйонів кубометрів. Всередині найбільший у світі критий тропічний ліс. У ньому 30 тисяч рослин. Піщаний пляж, штучне море, острови і цілорічно плюс 26. Курорт відкритий 24 години на добу. І тепер ще одна приємна новина на завершення. Запрошуємо вас взяти участь у нашому фотоконкурсі. Переможець отримає гарний приз – туристичну путівку на вікенд до однієї з європейських країн. Умови дуже прості. Оберіть у своєму фотоархіві найоригінальніше, на вашу думку, фото із будь-якої туристичної поїздки, звичайно, із вами у кадрі. Зайдіть на наш сайт, адресу ви зараз бачите на екрані, зайдіть у розділ «Фотовояж» і розмістіть у ньому свою картку і також контактну інформацію для нас. Протягом місяця ваше фото має назбирати найбільшу кількість хвалень, тобто лайків. Поруч із карткою ви обов'язково будете бачити статистику, як ту, що залишають відвідувачі нашого сайту, так і в мережах ВКонтакті і Фейсбук. Ви можете також надіслати вашу картку і на нашу електронну адресу. Ми самі розмістимо її на нашому сайті. Найкращі і найрейтинговіші фото обіцяємо показати в наступних випусках програми «Вояж». Конкурс триватиме до середини березня і наприкінці переможець отримає путівку від туристичної компанії «Султан Тур». Готуйте фото і вигравайте! І
на цьому все. Я чекаю нашої наступної зустрічі. Як завжди, бажаю вам нових, яскравих та тільки приємних вражень. До побачення!